Результати роботи програми по створенню ринку праці вже відчутні, розповідає заступник голови облдержадміністрації Ігор Яговдик. Впродовж січня-жовтня 2013 року в області створено понад 18 тисяч нових робочих місць. Річне завдання зі створення нових робочих місць виконано в області на 134,5%. Визначились і підприємства, що надали найбільше вакансій для працевлаштування. Мотор-деталь «Конотоп» – 165, Жигулівські солодощі місто Конотоп – 33, Здибанка ІКО – 67, Полісан – 55 нових робочих місць. Не відстає від завдання і наш створений комунальне підприємство «Футбольний центр Барса». На Барсі було створено 46 нових робочих місць. За рахунок іноземних інвесторів у сільському господарстві на підприємствах харчової та переробної промисловості було створено понад 270 нових робочих місць. На жаль, великі підприємства Сумщини не можуть похвалитися успіхами у цьому напрямку. Наші промислові гіганти в першу чергу орієнтуються на Росію, то і ми сподіваємося, що це пауза в підписанні угоди про стратегічне партнерство і дасть обрахувати, що ми будемо мати або не мати від цього підписання. Наступного року обласна влада планує створити щонайменше 13 тисяч нових робочих місць. Ігор Стрільцов, Руслан Павлов, АТВ.